на 777 пригоди всім. Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Одразу почну з приємної новини. Українські військові збили російський штурмовик Су-25 на Авдіївському напрямку. Про це повідомляю з посиланням на допис 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручко в Фейсбуці. Йдеться у повідомленні, ще одна сушка. Літакопад російських повітряних суден продовжується. Знову чудова робота зенітників 110-ї бригади. Сьогодні вразили черговий Су-25. Військові зазначили, що окупанти досі не зрозуміли, що нічого літати в українському небі, тож будуть падати і далі. Я ж нагадаю, що Су-25 – це такий дозвуковий штурмовик радянських часів, призначений для підтримки і наземних військ, і знищення цілей, і штурмовик оснащений авіаційними гарматами, авіаційними бомбами, некерованими ракетами повітря-поверхні і керованими ракетами повітря-повітря. І згідно з опублікованими даними, приблизна вартість одного літака Су-25 становить 11 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Як йшлося повідомлення, і ми з цим погоджуємося, віримо, що цей літакопад російських повітряних суден, він буде продовжуватися і далі. Далі перейдемо до того, що посли 27 країн ЄС нещодавно погодили текст потенційної безпекової угоди на 11 сторінках під грифом «конфіденційно». Посли ЄС погодили проєкт двосторонньої безпекової угоди між Україною та Євросоюзом у продовження декларації G7 про гарантії безпеки. Угоду планують фіналізувати до кінця червня, про це повідомляє Вельт. Як зазначає видання, посли 27 країн ЄС нещодавно погодили текст на сторінках під грифом, знову ж таки, конфіденційно, наголошу. І у тексті угоди зазначається, що Європейський Союз та його держави-члени відіграють ключову роль у довгостроковій безпеці та стійкості України через військову, гуманітарну, фінансову, торговельну та економічну підтримку. Також йдеться про розміщення біженців, підтримку реформ і санкцій, відбудову. ЄС зобов'язується негайно провести консультації протягом 24 годин у разі нових атак. Про це виключає участь європейських військ у бойових діях проти Росії. І Брюссель зобов'язується і надалі тренувати українських військових і допомагати обороні. Також Вельт пише, що фонд підтримки України у 2024 році матиме бюджет 5 мільярдів євро. До 2027 року бюджет може збільшуватися. Це залежатиме від того, чого потребуватиме українська армія у майбутньому та які додаткові двосторонні внески зроблять країни ЄС. Євросоюз також зобов'язується надати Україні масштабну підтримку у відбудові. Фінансову допомогу оцінюють у мільярди євро. Ще в лютому 23-го року, нагадаю, Світовий банк оцінював вартість відновлення України в 411 мільярдів доларів. І країни ЄС наприкінці червня 23-го року погодилися надати Україні безпекові гарантії. Під час переговорів три нейтральні держави наполягали, що блок окремо не повинен давати гарантії, а лише взяти зобов'язання щодо безпеки. І ще сім країн ЄС відмовляються укладати двосторонні угоди з Україною. Це Словаччина, Угорщина, Хорватія, Болгарія, Кіпр та нейтральні держави – це Ірландія, Мальта, а також Австрія. Швейцарія і Туреччина, які не входять до ЄС, також не хочуть погоджувати безпекову угоду з Україною. Нагадаю, що Європейська комісія подала до Європейської ради пропозиції щодо проєкту переговорних рамок для України та Молдови та дасть усний звіт про прогрес обох країн на шляху до євроінтеграції. Як заявила президентка Європейського парламенту Роберта Мецола, українській державі доведеться подолати непростий шлях до вступу в ЄС, але Європейський парламент і ЄС допоможуть відновити інфраструктуру та економіку України, оскільки Україна – це Європа, а Європа – це Україна. Зокрема, президент України Володимир Зеленський заявляв, що Євросоюз повинен офіційно розпочати переговори про вступ України в червні цього року, аби показати Росії, що Європа не проявляє слабкості. Тим часом з'являються повідомлення в інтерв'ю газеті «Ді Преса». Президент Чехії Петр Павел заявив, що Україна навряд чи зможе вийти на кордони 91-го року. Я процитую, що
сказав президент Чехії, мало ймовірно, що Україна зможе повернути собі всю територію в межах міжнародно вказаних визнаних кордонів, принаймні в осяжному майбутньому. Українці сьогодні визнають, що такого результату навряд чи вдасться досягти в найближчому майбутньому. Також він торкнувся теми післявоєнних переговорів, однією з тем, яких, на його думку, буде членство України саме в НАТО, і судячи із зі слів чеського президента, Київ може поступитися членством альянсі в обмін на гарантії безпеки і військову присутність західних країн. Як сказав він, згодом можна вести переговори, тому що членство України в НАТО можна обміняти на щось, наприклад, на гарантії, коли йдеться про військову присутність. І на його думку, ці дискусії потребуватимуть значних таких дипломатичних навичок і політичного тиску. При цьому Петр Павел вважає, що Росія не задовольниться тільки частиною України. Я попрошу вас дочекатися. Сьогодні будемо про це говорити із експертом, який допоможе нам розібратися в цій темі. І, звісно, ми почуємо його думку. А також перейдемо до того, що з'явилися такі заяви від пана Туска. За його словами, Білорусь має дедалі агресивніші наміри щодо Польщі. І польський прем'єр Дональд Туск закликав Європейський Союз укріпити східний кордон країни з Білорусю для запобігання нелегальній міграції. Про це повідомляє польське радіо 24. Ми почали розмови про захист кордону, про сучасні фортифікаційні споруди. Вони будуть побудовані вздовж усієї східної ділянки. Я виступив із заявою, що немає обмежень для ресурсів, коли йдеться про безпеку. Як наголосив посадовець, на польсько-білоруському кордоні постійно трапляються випадки нелегальної міграції. За словами Туска, це фактично є триваючою гібридною війною. І Туск каже, Білорусь має дедалі агресивніші наміри щодо Польщі. Я знаю, що таких нелегальних перетинів кордону з кожним днем стає все більше і більше. Ми цього очікували. І тому ми сьогодні говоримо про те, щоб якнайшвидше зміцнити прикордонну інфраструктуру. Також прем'єр Польщі наголосив на необхідності змін у законодавстві, аби дати солдатам і офіцерам повне правове відчуття безпеки під час виконання ними своїх обов'язків на кордоні. Нагадаю, що Польща створить комісію, яка займатиметься розслідуванням впливу Росії та Білорусі у попередні роки. І до слова, екс-глава польського МВС Маріуш Камінський заявив, що у разі виникнення серйозних інцидентів на кордоні з Білорусю, Польща разом з країнами Балтії готова до серйозних кроків. Далі більше поговоримо про допомогу нашій країні. Європейський Союз найближчими тижнями може посилити допомогу Україні та доставити більше техніки. Про це повідомляє з посиланням на президента Франції Еммануеля Макрона, якого цитує «Le Progress». Відповідну заяву французький лідер зробив у своєму відео, де відповідав на запитання користувачів мережі. У відповідь на питання про те, чи буде Франція воювати, Макрон заперечив таку можливість. Він пояснив свої заяви про можливе розміщення західних військ в Україні. Україна зазнала нападу з боку Росії, і в якийсь момент ми повинні бути в змозі відмовити Росію від подальшого просування. В Україні на карту поставлено суверенітет і територіальну цілісність цієї країни. Але верховенство права, наші спільні правила також поставлені на карту. Він також заявив, що Захід повинен більше допомагати Україні. За його словами, найближчими тижнями планується посилення допомоги. Ось чому ми маємо допомагати більше, що ми збираємося зробити найближчими тижнями, доставляючи більше обладнання українцям, але також сказати в певний момент, якщо росіяни зайдуть занадто далеко, всі ми, європейці, повинні бути готові діяти, щоб переконати їх. І Державний департамент США схвалив терміновий продаж уряду України трьох пускових установок для реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» за приблизно 30 мільйонів доларів. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на агентство зі співробітництва в галузі безпеки Пентагону. Як йдеться у заяві відомства, Україна звернулася з проханням придбати три ракетні комплекси «Хаймерс», які профінансує уряд Німеччини. Держсекретар Ентоні Блінкен зазначив, що існує надзвичайна ситуація, яка вимагає термінового продажу Україні вказаних систем, які надійдуть із запасів армії Сполучених Штатів. Раніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив про
наміри придбати у Сполучених Штатів три пускові установки для реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» і передати їх Україні. Напередодні президент США Джо Байден підписав указ про виділення Україні військової допомоги вартістю до 400 мільйонів доларів зі складів американської армії. У новому пакеті США, нагадаю, містяться додаткові боєприпаси для систем «Петріот» і «Насамс», зенітні ракети «Стінгер», додаткові системи «Хаймерс» із боєприпасами 155-мм та 105-мм артилерійські снаряди і обладнання для інтеграції західних пускових установок, ракет і радарів з українськими системами. Також президент США Джо Байден 24 квітня підписав ухвалений Конгресом пакет законодавства з майже, включає туди 61 мільярд доларів допомоги Україні та іншим союзникам США. Одразу після цього США оголосили про пакет військової допомоги Україні вартістю 1 мільярд доларів. Незабаром Латвія зможе передавати Україні дрони та радіолокаційні системи захисту, вироблені в цій країні у межах військово-технічної співпраці українських латвійських бізнесів. Про це посол України в Латвії Анатолій Куцевол розповів в інтерв'ю «Укрінформу». Ми ніколи не забуваємо, що Латвія взяла на себе координацію в межах коаліції дронів для України. Тут йдеться і про військово-технічну співпрацю українських і латвійських бізнесів. Гадаю, з часом ми матимемо більше медійних повідомлень про передавання Україні вироблених у Латвії дронів і радіолокаційних систем захисту. Він зазначив, що розвивається співпраця з Латвією в коаліції 155-мм снарядів. Є інші сфери співпраці, але їх зараз не можна називати з точки зору безпеки, зазначив український дипломат. Крім того, він розповів, що наразі йде пошук можливостей збільшити кількість українських військових, яких приймають в Латвії на лікування та реабілітацію до 150-200 на рік. Про це є попередні вже домовленості, зокрема, з міністром охорони здоров'я Латвії, додав Куцевол. Як повідомляв «Укрінформ», раніше наприкінці квітня уряд Латвії затвердив передачу Україні зенітних установок NBS, тактичних безпілотних систем спостереження, а також інших необхідних матеріально-технічних засобів, які необхідні для покращення протиповітряної оборони та розвідувальних можливостей України. Тим часом міністр оборони Рустем Умеров подякував уряду Канади за рішення надати 76 мільйонів канадських доларів на очолювану Німеччиною ініціативу посилення протиповітряної оборони України. Про це йдеться в його повідомленні у соціальній мережі X. Я вдячний канадському народу та міністру оборони Білу Блеру за це важливе рішення, яке врятує життя українців. Я також дякую Німеччині та міністру Борису Пісторіусу за їхнє лідерство. Ми подолаємо російський терор разом. Білл Блер зробив заяву про новий внесок Канади 10 травня під час візиту свого німецького колеги Бориса Пісторіуса, і Берлін виступив з ініціативою посилення української системи ППО минулого місяця, наголосивши на збільшення кількості російських ударів. Раніше стало відомо, що Україна має отримати від Канади 50 бронетранспортерів ACSV, які є частиною канадського пакету військової допомоги вартістю 650 мільйонів доларів, який був оголошений ще минулого року. Крім того, Канада запланувала багаторічний пакет військової допомоги для України. З нами на прямому зв'язку вже є наш гість, якого з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Пане Станіславе, я вас рада бачити, і слава Україні! Героям слава! Пане Станіславе, розпочнемо ми з вами з того, щойно і нещодавно, точніше, з'явилася така заява від президента Чехії Петра Павла. Він заявив, що Україна навряд чи зможе вийти на кордони 91-го року. Я процитую те, що він сказав. Знову ж таки, мало ймовірно, що Україна зможе повернути собі всю свою територію в межах міжнародно визнаних кордонів, принаймні в осяжному майбутньому. І українці сьогодні визнають, що такого результату навряд чи вдасться досягти в найближчому майбутньому. І також він торкнувся теми після воєнних вже переговорів, однією з так з тем, яких, на його думку, буде членство України в НАТО. І судячи зі слів саме чеського президента, Київ нібито може поступитися членством в альянсі в обмін на гарантії безпеки і військову присутність західних країн. Як розцінювати таку заяву президента Чехії? І давайте реалістично дивитися на ситуацію. Звісно, ми тут не розганяємо ніякої зради, ні також не перебільшуємо нашого
позитивного очікування щодо цього, щодо чогось, але оцінюємо так, як є насправді. Ну, дійсно, була зроблена така заява з боку чеського президента, і варто тут якраз таки дивитися уважно на те, в якому контексті це було сказано і що саме було сказано. Ну, якщо брати сам контекст, то ми розуміємо, що зараз ще тривають активні бойові дії, і невідомо, з яким результатом завершиться російсько-українська війна, в якому, яким чином це буде зроблено. Ну, і, звісно, які будуть умови того гіпотетичного договору, який буде підписано між Україною та Росією. Ну, і якщо брати цю заяву, то мені здається, що найбільш ключовою фразою було це те, що в осяжному майбутньому ми не зможемо вийти до кордонів 1991 року. А це може означати, що з великою, ну, не буду казати, що з великою долою ймовірності, але з певною ймовірністю все ж таки може бути те, що все ж таки буде мати місце проміжна угода між Україною та Росією. Мається на увазі, коли буде завершено активну фазу бойових дій. І, можливо, це все ж таки, скажімо так, буде свого роду певне заморожування конфлікту, і це також варто усвідомлювати, адже не виключається, що може бути таке, що ми не зможемо в короткій перспективі, в короткостроковій перспективі деокупувати всі території нашої держави, а ми повинні також усвідомлювати, що Україна сама може потребувати певного роду перезавантаження, посилення своєї обороноздатності, посилення війська, зарученням більшої підтримки з боку країн-партнерів, підняття економічного добробуту для того, щоб мати можливість вже в подальшому здійснювати інші, скажімо так, варіації, для того, щоб можна було деокупувати всю територію України. І це дійсно варто усвідомлювати і дивитися на це реалістично. Я також і не виключаю, що може бути умовою перемовин про таке перемир'я наше членство в Північно-Атлантичному альянсі. Це також варто усвідомлювати з позиції реалізму, і ми повинні розуміти, що так, ми тут говоримо про повну перемогу, і я вірю в те, що Україна зможе здолати агресора і відновити всю територіальну цілісність нашої держави, але не можу я говорити за короткостроковою, приміром, перспективи. На Заході ж там трошки інша ситуація, і там по-іншому оцінюють те, що зараз відбувається. І ми бачимо, як лунають ті чи інші пропозиції, заяви, припущення, прогнози. І не виключається, що може бути певною мірою погоджено там так само між партнерами, а відтак потім із Україною, що піти на отакий от проміжний варіант. Знову ж таки, це ми говоримо гіпотетично, це я не хотів би казати, що це однозначно відбудеться так, але все ж таки, якщо читати інформацію з відкритих джерел, або коли там також лунають якісь певні заяви від тих чи інших політиків, експертів західного світу, та і від наших так само можна про це почути, що не виключається, що може бути такий ось варіант, що Україна не зможе повернути контроль над всіма кордонами, і не виключається, що може бути питання членства в альянсі також поставлено на стіл перемовин, і це також варто усвідомити. То я думаю, що не виключаю, що Петер Павел мав на увазі саме таку комбінацію на випадок, якщо ми, власне, не зможемо якось так посилено контратакувати і визволити всю територію, адже ми повинні розуміти, що ресурси ні України, ні наших партнерів не є безмежними. Так, зараз вже є покращення в цьому сенсі, що зараз, скажімо так, запускаються нові потужності. Є дуже обнадійливим той пакет допомоги, який був прийнятий нещодавно в Конгресі США, а там передбачається значна частина, направлення значної частини коштів якраз таки на запущення
на запуск американської військової промисловості і відродження тих об'єктів, які довгий період часу, можливо, не працювали на повну потужність або повністю не працювали. Тобто, фактично, це є шанс на те, що наші партнери посиляться. Але, знову ж таки, на це потрібен час. І ми це також повинні усвідомлювати. Але в контексті того, що ми починаємо роботу над реалізацією української формули миру, а отже, ми як Київ і наші партнери ратуємо за те, що потрібно вже все-таки завершувати війну шляхом мирного врегулювання, не виключається, що може бути і в цьому контексті передбачено якісь такі проміжні домовленості, які можуть бути між українською та російською сторонами. І це також варто усвідомлювати. Так, якщо дивитися на українську формулу миру, вона тільки виступає за те, щоб відновити повністю територіальну цілісність, і там є інші умови, які є абсолютно адекватними, які відповідають нормам міжнародного права і тій логіці, що Україна є жертвою війни, але, як і ви зазначили, і я, що реалії можуть бути дещо іншими, і для того, щоб, власне, скажімо так, не було якихось більш негативних сценаріїв, і щоб можна було поставити якимсь чином цю активну, принаймні, фазу війни на паузу, я думаю, що не що цілком можливо, що може бути якийсь такий проміжний договір, який, скажімо, не буде влаштовувати ані Україну, ані Російську Федерацію. Але якщо таке й буде зроблено, потрібно цілком нам усвідомлювати, нам і нашим партнерам, що потрібно нам працювати в кілька разів швидше, аніж це робитиме Росія. Нам потрібно буде підписувати нові безпекові угоди, нам потрібно буде розбудовувати вітчизняний військово-промисловий комплекс для того, щоб, скажімо так, ну, якщо так говорити більш коротко, локалізувати виробництво військової техніки, боєприпасів, озброєння і тому подібне, щоб бути менш залежними від постачання від країн-партнерів, але так само паралельно і укладати нові угоди з державами-союзниками. Ну і також сподіватися, що там надалі продовжуватимуть, скажімо так, наращувати свої власні оборонні потужності, щоб в разі необхідності нам допомогти, тому що цілком зрозуміло, що тоді рецидиву нової війни може бути не уникнути, якщо ми цього не зробимо. Але в будь-якому випадку повторна війна може бути, і це також варто бути свідомими цього і бути готовими. Тож, я думаю, що тут потрібно буде робити нам колосальні кроки на шляху до того, щоб значно посилити нашу безпеку, обороноздатність, ну, а також, звісно ж, нашу економіку, яка і буде основним підґрунтям, основним джерелом, власне, того, щоб можна було розвинути наш військовий потенціал до такого рівня, щоб він міг бути ефективним в разі повторного нападу з боку Російської Федерації. Ну, а також сподіваємося, що все ж таки Україна проводитиме внутрішні реформи, зокрема і в контексті нашого членства в Європейському Союзі. Це також для нас дуже важливо. І, власне, вже після того вже можна буде говорити про подальшу і деокупацію, і тому подібне. Ну, але, знову ж таки, це лише ми такі можемо висувати припущення, і ті, що заяви лунають, це не означає, що саме так воно має відбутися, але тим не менше, як один із можливих варіантів, на жаль, не зовсім позитивних, але тим не менше таких, які можуть бути втіленими в життя, то я думаю, що можливо в цьому контексті і ми можемо почути от такі подібні заяви на кшталт тієї, яку ми почули від Петра Павла. Пане Станіславе, абсолютно точно, ми з вами розглядаємо різні варіанти, але всі прекрасно усвідомлюємо і знаємо, що формула миру нашого президента – це
те, що вона передбачає, передбачає відновлення територіальної цілісності України на основі статуту ООН, це повне виведення російських військ з території української держави і фіксацію результатів закінчення війни та інші пункти. Пане Станіславе, також Євросоюз хоче надати Києву гарантії щодо безпеки не пізніше початку липня. Посли 27 держав-членів ЄС нещодавно погодили текст на 11 сторінках під грифом «Конфіденційно». Документ зараз обговорюють Європейська служба зовнішніх прав, справ, точніше, та український уряд. Про це написало одне з видань, саме «Вельт», і посилаючись на проект документа. Журналісти дізналися, нібито, що Європейський Союз хоче взяти перед Україною широкі зобов'язання щодо безпеки. Давайте з вами також тут розберемося. На вашу думку, чого вони можуть стосуватися? Це політичної, військової, економічної допомоги? І що мається на увазі так, те, що Євросоюз хоче надати Києву гарантії щодо безпеки? Ми пам'ятаємо, формулювання різні були, безпекові угоди, гарантії безпеки. Тут є великі так нюанси, точніше відмінності між цими фразами. Ну, на мій погляд, якщо таку безпекову угоду, ну скажімо так умовно, буде підготовлено і в кінцевому підсумку можна буде її укласти, мені здається, що вона буде на рівні тієї, яку ми можемо укласти із Сполученими Штатами Америки, тому що варто усвідомити, що це вже не просто такий величезний Європейський Союз, величезна організація, яка може нам допомогти, а це також і багато країн членів, які з нами, скажімо так, які будуть, які погодять власне те, щоб можна було таку угоду укласти. Але тут знову ж таки виникає питання, чи можна буде поки що таку угоду укласти до того, як ми підпишемо ще окремі угоди з усіма країнами-членами ЄС. Ну, тут ще, мені здається, немає повної ясності, хоча, мені здається, було б логічно, щоб спочатку можна було укласти угоди між Україною та всіма 27 членами ЄС, а потім, щоб було це увінчено оцею вже великою угодою з самим Європейським Союзом. Тим паче ми бачимо, що багато країн Євросоюзу виступають проти підписання подібних угод, ну і, зокрема, наприклад, як такі держави, як Угорщина чи Словаччина. І мені здається, що тут можна, важко буде їх і вмовити зробити це на національному рівні, не кажучи так само вже як про двосторонні такі от домовленості. Тому мені здається, що в принципі, ініціатива дуже важлива, і враховуючи те, що все ж таки Європейський Союз є одним із найважливіших наших партнерів, який має і сильний, і фінансовий ресурс, і потужності, і тому подібне, я припускаю, що таку угоду було б дуже непогано, якби укласти в цьогоріч, щоб, власне, це підкріпило позиції української держави, зокрема, і в контексті наших намагань якраз таки пролобіювати українську формулу миру на міжнародній арені. Ну, знову ж таки, побачимо, сподіваємося на це. Ну, також сподіваємося і на угоду зі Сполученими Штатами Америки, про що я тільки що також згадав. Це дуже було б добре, особливо в контексті нашої євроатлантичної інтеграції, щоб ця угода передбачала наш майбутній вступ, адже ми повинні розуміти, що Сполучені Штати мають таки досить оптічну позицію щодо нашого членства в НАТО. Ну, на кшталт так само, як зараз має Німеччина, і ми бачимо по тій угоді, яка була підписана, там немає таких чітких зобов'язань і чітких гарантій з боку Берліна, що Україна може долучитися до НАТО. Хотілося б, щоб Сполученими Штатами такого не було, враховуючи, що все ж таки США є, ну, напевно, найпотужнішою країною в Альянсі, і що все ж таки вже не було цих спекуляцій, чи підтримує Вашингтон членство України в НАТО, чи ні, і що все ж таки там це було прописано. Ну, знову ж таки, будемо сподіватися, для нас це дуже важливо, однозначно потрібно ці угоди укладати, навіть якщо, можливо, не в
всі вони є такими, які нас влаштовують, і це щодо згаданого мною євроатлантичного курсу України, чи, наприклад, немає таких от гарантій в контексті, наприклад, от відправку в Україну якихось військових контингентів і тому подібне. Це також варто враховувати зі специфіки, тому що ми взяли все ж таки на озброєння саме ізраїльську модель. Але, тим не менше, я думаю, що те, що поки Україна не доєднається до Альянсу, інших альтернатив у нас немає. Ну, ми ж не можемо покладатися, знову ж таки, на той такий сумнозвісний Будапештський меморандум, який не проявив себе на практиці. Ці безпекові угоди, що зараз підписуються, вони мають набагато більше шанси втілитися в життя, якщо Росія знову захоче атакувати Україну. І це, знову ж таки, ми говоримо про рецидив нової війни. Тож, якщо повертатися до першого вашого запитання щодо того, чи ми не будемо, ну, не відійдемо, наприклад, від того, що, що ми не інтегруватимемося в НАТО, якщо буде підписано якийсь проміжний договір між Україною та Росією, то якраз таки на цей випадок нам і потрібні такі безпекові угоди, які можна буде на випадку завершення строку їхньої дії пролонгувати, тобто продовжити або продовжити їх дію, або укласти нові. Ну, і тим паче враховуючи вже і той досвід, який ми будемо мати і тому подібне. Ну, власне, що потім надалі мати гарантії від наших країн-партнерів, які б, скажімо так, були б, оці угоди були б сильним сигналом для Росії, що в разі, якщо вона нападе, так у нас не буде, скажімо так, для захисту статті 5 Вашингтонського договору, але тим не менше вона буде знати, що на такий випадок ми все одно можемо розраховувати на наших партнерів, які надаватимуть нам і зброю, і розвідання, і технології, і багато чого ще, що може нам знадобитися під час потенційної нової під час потенційного нового конфлікту, те, чого ми не мали, скажімо так, ані в лютому 2014 року, ані в лютому 2022. Пане Станіславе, також може бути потенційно новий якийсь конфлікт, так, на території країн НАТО, на території європейських країн і в Естонії та інших країнах на східному фланзі НАТО зараз відбувається наймасштабніша за десятиліття серія військових навчань, в яких західні армії вчаться воювати з урахуванням досвіду України. При цьому в НАТО не приховують, що готуються протистояти саме російській армії. Про це писало і видання The Independent. І я процитую, що йшлося в цій статті. Описує видання один такий навчальний бій. Бойові вертольоти «Апач» ведуть обстріл на підтримку військ на землі, які штурмують позиції Росії. Серія укріплених окопів була очищена в запеклому ближньому бою, а контратака відбита з використанням безпілотників і ракет. Тобто, знову ж таки, це підтвердження того, що країни ці не приховують того, що вони готуються до чогось. Знову ж таки, чи є це свідченням того, що Росія не зупиниться лише на Україні? Як буде, на вашу думку, реагувати країна-агресорка на демонстрацію протистояння саме її військам у такому вигляді? Ну, тут хотів би нагадати в цьому контексті, що якраз таки країни Балтії вже давно заявляють про те, що конфлікт може розширитися, або якщо, наприклад, Росія досягне якихось своїх гіпотетичних цілей в Україні, наступними жертвами можуть бути, приміром, країни Балтії. І про це високопосадовці цих держав часто наголошують, так само, як ми вже бачимо подібні заяви вже і від інших країн-членів ЄС і НАТО в Європі, ну, зокрема, від Німеччини, і від Польщі так само лунають, і від інших, що все ж таки є велика вірогідність того, що якщо Путіна не зупинити в Україні, він не зупиниться
тут і намагатиметься надалі дестабілізовувати ситуацію на європейському континенті. І, вочевидь, таким першим вірогідним претендентами чи об'єктами агресії можуть стати таки якраз таки країни Балтійського регіону. Мається на увазі, це ті держави, які вже є членами ЄС і НАТО. І зараз, відповідно, все робиться можливе цими державами, щоб укріпити свою обороноздатність, безпеку. І бачимо, що якраз таки країни Балтії, вони змогли, навіть попри економічні складнощі і те, що ці держави не є настільки потужними, але вони вже досягли позначки у 2% ВВП щодо виділення на їхню обороноздатність. І це дійсно може вітатися, ба більше, ці країни ще й умудряються допомагати Україні, і це вони роблять вже за всі 10 років російської агресії проти нашої держави. І це дійсно дуже серйозний такий показник, і дійсно можна тільки вітати наших партнерів з Балтійського регіону, які дійсно роблять усе можливе, щоб допомогти нам, а відтак і допомогти собі, тому що вони будуть на черзі. Зараз ми бачимо, як наскільки посилюється обороноздатність цих держав, а також тут варто і враховувати, що їх посилюють і країни-члени Альянсу, зокрема Німеччина, і пам'ятаємо, нещодавно регіон відвідав канцлер ФРН Олаф Шольц. Ще перед тим хотів би тут також згадати про той факт, що до Латвії були відправлені шведські солдати, тобто від країни, від нової країни, члени Альянсу. Тобто Швеція дуже активно підключається до оборони всього блоку, і це дійсно серйозний сигнал, для нас позитивний, а для Путіна, скажімо так, він не повинен бути оптимістичним. Тобто фактично це ще раз показує, що те, що ці держави вирішили, мається на увазі Швеція, Фінляндія, країни скандинавського півострова, долучитися до Альянсу, це серйозний внесок в оборону і цих країн, і Альянсу загалом. Ну і звісно ж Балтійський регіон. Тож ми бачимо, що це регіон Балтійського моря, він серйозно мілітаризується, адже усвідомлює усі ті ризики, які йдуть від Росії. І сподіваємося, що й надалі ми будемо бачити подальші такі от кроки для посилення потужностей цих країн. Ну і звісно, що вони допомагатимуть нам, тому що Росія не зупиняється в своїй агресії проти України. Бачимо, що є ризики нових контрнаступальних операцій з боку Кремля. А відтак, це чергова ескалація, чергове загострення і, звісно ж, нові потреби нашої держави, наших збройних сил в тому озброєнні, в тих технологіях, які є в наших західних партнерів. І я думаю, що тільки так, спільними зусиллями, ми зможемо протистояти російській агресії. Добре, що, до речі, якщо брати Балтійський регіон, що ці країни вже почали, знаю, також підписувати безпекові угоди. Ми знаємо, що вже є такий договір з Латвією. На черзі має бути також Естонія та Литва. Ну і також, до речі, Київ готується до підписання угод з країнами скандинавського півострова. Ну, ми вже маємо з Фінляндією, ще потрібно мати з Фінляндією Данію, ще потрібно, звісно, з Швецією та Норвегією, тому що ці країни мають неабиякий потенціал, неабиякий потужний оборонний комплекс, війська і тому подібне. Тут можна проводити і спільні навчання, і обмінюватися технологіями, розвідданими, ну будь-чим, але дійсно це були б ефективні союзники для нас. Тому я думаю, що всі чудово розуміють ризики і загрози. Тож я думаю, що в майбутньому також ми будемо бачити ще більше таких позитивних сигналів, тому що від цього залежить безпека і загалом збереженість всього демократичного світу. Пане Станіславе, я вам дякую за те, що ви
сьогодні знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу професійну думку. Буду очікувати на нашу наступну зустріч. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Далі президент України Володимир Зеленський зазначив, що зараз кожна система ППО, кожна протиракета – це буквально те, що рятує життя, дає жити нашим містам і громадам. Важливо, щоб партнери підтримували наших воїнів і українську стійкість вчасним постачанням. Справді, вчасним пакет, який дійсно допомагає – це привезена в Україну зброя, а не лише оголошена. І російський терор повинен програти, і це можливо зробити лише конкретною силою, конкретною зброєю. Життя повинно вигравати. Дякую всім у світі, хто нам у цьому допомагає, написав президент у себе в телеграм-каналі. Давайте подивимося опубліковане відео. Розбудив, ще трошечки. Ще трошки потримає. Так можна, так можна. І далі додатково про Харківщину з посиланням на офіційний канал міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. У прикордонних громадах Харківщини підрозділи МВС працюють у посиленому режимі. Бійці спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України знищили щонайменше 10 одиниць бронетехніки противника разом з десантом, автомобільну і спеціальну техніку. Прикордонники разом з іншими воїнами України відбили низку атак на різних напрямках та продовжують вести оборонні бої. У складі Сил безпеки і оборони військовослужбовці ДПСУ та НГУ утримують позиції та дають відсіч загарбникам. Поліцейські продовжують нести службу в громадах, які перебувають під обстрілами. За добу Вовчанську задокументовано більше 30 воєнних злочинів. Наразі силами поліції евакуйовано понад 300 осіб. Евакуаційні заходи тривають, команди працюють в надважких умовах. Рятувальники працюють на місцях ворожих обстрілів. Ворог намагається поширити паніку серед населення, розповсюджує фейки, довіряйте інформації лише з перевірених джерел і продовжуємо захищати, допомагати та рятувати. Також додам, що російські загарбники сьогодні, 11 травня, інтенсивно обстрілювали місто Вовчанськ, Харківська область, і вже відомо про загиблих та поранених серед цивільного населення. Про це голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Сінігубов повідомив в телеграмі. За його словами, Вовчанська громада перебуває під посиленим ворожим обстрілом. І понад 20 кабів було випущено по місту та навколишніх населених пунктах. Також ворог використовує РСЗВ, артилерію, БПЛА, повідомив Сінігубов. І спочатку об 11:30 ворог поцілив у приватний будинок у Вовчанську, але минулося без постраждалих. Потім в 15:45 через російські обстріли загорівся приватний будинок в селі Вовчанські хутори. І при цьому водночас в Вовчанську внаслідок обстрілу поранено 64-річного чоловіка. Також внаслідок обстрілів кабами по будинках постраждав цивільний чоловік, загинули 50-річний та 48-річний цивільні чоловіки, наголосив голова обласної військової адміністрації. Друзі, на цьому у мене все. Сподіваюся, ви провели цей час з користю, ви дізналися багато нового для себе. Знаємо, що маємо не вестись на вороже російське ПСО, довіряти офіційним джерелам. Будь ласка, бережіть себе, реагуйте на систему сповіщення, на сигнали повітряної тривоги. Реагуйте на це, бережіть себе та близьких. Слава Україні! І я вам кажу до наступного тижня.